Шановні телеглядачі, ця інструкція допоможе вам налаштувати прийом каналів 1+,1, Уніан, Бігуді, Плюс та Квартал ТВ на тюнері Openbox S4 HD PVR. Дана інструкція також застосована для тюнера Openbox S5S9 HD PVR. Отже, для налаштування нових параметрів прийому улюблених телеканалів натисніть клавішу меню на пульті дистанційного керування. За допомогою кнопок ліворуч праворуч на пульті дистанційного керування виберіть меню Встановлення. Потім, за допомогою кнопок вгору вниз, виберіть пункт «Service Search» і натисніть ОК. «OK». Далі наведіть курсор на пункт меню Вид пошуку. Натисніть ОК. За допомогою кнопок Вгору вниз виберіть Ручний і Натисніть ОК. За допомогою кнопки пульта Вниз прийдіть до пункту меню Супутник. Натисніть ОК. І, рухаючи курсор кнопками вгору вниз, виберіть супутник Астра 4А 4.8. Натисніть ОК. Тепер наведіть курсор на пункт меню Частота, натисніть ОК і за допомогою кнопок вгору вниз виберіть транспондер 11766 27500H. Інші параметри прийому вказані на вашому екрані. Якщо прийом із супутника задовільний, змінювати параметри не потрібно. Жовті та зелена горизонтальні смужки вказують на рівень та якість сигналу. Для сканування каналів транспондера перейдіть за допомогою кнопки вниз на пульті до пункту меню Старт сканування і натисніть ОК. Після завершення сканування натисніть на пульті кнопку ОК, а потім кнопку Екзіт для виходу з меню пошуку каналів. Після проведення пошуку перевірте наявність каналів 1+,1, плюс Бігуді Плюс Плюс та Квартал ТВ з новими параметрами в загальному переліку каналів. Змініть налаштування вашого тюнера і залишайтеся разом з улюбленими каналами. Ти не один.